Кілька місяців зборів, контрактації у Франції, логістика, ремонт та передача військовим підрозділам. Донатити на ці військові вантажівки хмельничани почали від Дня міста. За цей час вдалося назбирати 4 мільйони гривень. До Дня міста ми розпочали акцію. Це був загальнонародний збір на військові вантажівки. Вона називалася «Богдан Хмельницький на коні, а хлопці ЗСУ ще ні». Фактично десь впродовж 2 місяців триває цей загальнонародний збір. До нього долучилися абсолютно різні люди. Але це був приклад такого загальнонародного єднання навколо допомоги нашим військовим. В зборі коштів брали участь представники бізнесу, власники великих компаній, малий бізнес. Люди скидали абсолютно різні кошти, там від 500 гривень до 400 тисяч гривень. Це були працівники міської ради, депутати міської ради, освітяни, медики, працівники культури, спорту, абсолютно всіх галузей. І навіть самі військові так само долучалися до збору, бачачи початок цієї акції, отримуючи заробітну плату, теж перекидали кошти на цей загальнонародний збір. Нам вдалося придбати військовій базі в Франції 6 таких вантажівок, доставити їх в Хмельницький. Місяць вони тут фактично проходили технічне обслуговування. Закупівлею займався благодійний фонд «Волонтери Поділля». Вантажівки знайшли у Франції. Перевагою саме такого транспорту є те, що вони військові, а звідси випливає висока прохідність та витривалість – все те, що потрібно для захисників. Військові, повноприводні, високопрохідні, вантажопідйомні автомобілі, які дуже потрібні нашим Збройним силам на передових позиціях на фронті. Саме на них вони всі чекали, саме з ними було погоджено саме ось таку комплектацію, ось такі параметри для того, щоб вони могли більш ефективно виконувати бойові завдання. Були зібрані кошти від усіх хмельничан, всіх підприємців, усіх там різних установ, які долучалися до збору, грандіозного збору коштів. За кілька місяців були зібрані кошти, був офіційно підписаний контракт з французами. Машини отримали 6 військових формувань, які дислокуються на території області та беруть безпосередню участь у звільненні українських територій. Додали до вантажівок і приємні бонуси для бійців. Це комплекти грілок, це комплекти теплого одягу нижнього, тобто термобілизна, для того, щоб ми бачимо умови, які зараз дуже часто наші військові мерзнуть. Ми так само фондом величезну кількість різних теплих речей, особливо грілки, зараз пішли. Та сама навіть компанія Hillary, яка запустила цілий напрямок в військовому оборонку, суто на них робить зараз ці військові грілки. І ми от буквально вчора 600 пар ще раз на десантно-штурмову групу передали на передову. Попит надвеликий. На досягнутому у Хмельницькому зупинятися не будуть. Мають вже нові ідеї для підтримки наших Збройних сил на шляху до перемоги.